Невеличке село Бондарівка на Житомирщині. Люди виживають як можуть, але навіть уявити не могли, в яку халепу втраплять, коли віддавали в оренду свої паї. В цьому році ще нічого не давали? Нічого не давали, і тут надурують крепко. А ті, хто пішов до господаря працювати, взагалі, кажуть, втрапили на панщину. Ну, він робив чоловік за гроші, що він робив, не заплатив нічого йому. Не заплатив ні копійки, нічого. А пригав ось на тому тракторі, ночі робив, до 3 години ночі. Кому ви дзвонили? Ну, саму Григоровичу з Києва. Він мені брехав один на одного, на когось, наче начальника, і все. А оказалось, що взагалі телефона не хоче брати. Навесні селом прокотилася чутка, що Григорович взяв нову компаньйонку, тож скоро справи підуть на лад. Бо Руслана працює в агросфері вже багато років. Всі домовленості у нас відбувалися безпосередньо з Гатунком Анатолієм, а документально це все було оформлено на його дружину. Ми заплатили кошти за купівлю цих корпоративних прав в розмірі 155 тисяч доларів. Борги старого господаря погасили, техніку оновили, посівну провели. І одразу почалися дива. Анатолій Григорович, він постійно як керував до того, так і продовжував керувати. Користувався собі спокійно технікою, він користувався, незважаючи на нашу затратну частину, він собі користувався цим, чим хотів, користувався пальним. Виявилося, раніше підприємство Гатунка обробляло чужі земельні ділянки. Виникли конфлікти, а сам чоловік раптом припинив виходити на зв'язок. Зате його дружина нишком подала в суд за 16 тисяч гривень. Пономаренко Людмила, його дружина, так як формально на ній все, вона подала на нас в суд з тим, що ми не розрахувалися. Хоча, як я вже зазначала, сума, за яку ми купили цей бізнес, ці корпоративні права, набагато вища, ніж ці 16 тисяч. Тепер вони хочуть розірвати договори, а всі отримані гроші залишити собі. А це понад 150 тисяч доларів та ще й 20 тисяч завдатку, за який Анатолій Гатунок залишив розписку. Ми змогли додзвонитися головному фігурантові скандалу. Тільки уявіть, фермер Григорович виявився цілим керівником відділу в Генеральній прокуратурі. Допомагав дружині, дає все. Ну, це з дружиною треба спілкуватися більше, не зі мною. От тільки місцеві регулярно бачать Анатолія в селі на підприємстві. У робочий час, коли його офіційне робоче місце розташоване за понад сотню кілометрів у Києві. А тісно допомагає йому Олександр Грицун, який ще недавно був партнером інвесторки Руслани. Офіційна ж власниця, дружина прокурорського працівника Людмила, говорити не хоче. Я поговорю зі своїм адвокатом, а потім... Ну, наберіться після 7. У селі ж нас приголомшили. Мовляв, міфічної власниці в очі ніколи не бачили. А Пономаренко давно орендує землю у селі? Хто? Пономаренко Людмила. Ой, а хто це такий? А хто це такий? Пономаренко Людмила. Зате чоловіка Людмили не раз бачили під Житомирським судом. І знову в робочий час. На що він там намагається впливати? Руслана впевнена, це афера, спланована, аби банально викачати з неї гроші. І тепер побоюється, що в цю саму пастку можуть втрапити й інші порядні люди. А жителі Бондарівки так і залишаться без грошей за свою землю.